Пане Володимиру, прошу приєднатися до мене. Радий вітати вас. Розкажіть, будь ласка, як нам тлумачити вчорашню подію і в чому її значимість? Це велика честь і приємність бути тут сьогодні. Дійсно, вчорашня подія – це історичний момент для української енергетики. Справа в тому, що українська енергосистема стала частиною, інтегральною частиною європейського енергетичного простору. В фізичному сенсі цього слова. Ми об'єднали нашу енергосистему з європейською, попередньо від'єднавши її від енергосистеми ворожої Росії і Білорусі. Таке від'єднання у нас сталося 24 лютого о 1:32 ночі за декілька годин до старту широкомасштабного вторгнення. І це стало таким символічним моментом, певним зламом епох. Тому що до цього моменту у нас було минуле, пов'язане ще з радянською спадщиною, з тим, що ми були об'єднані з енергосистемами країн, з якими ми не могли ефективно торгувати, на які ми не могли покладатися в плані технічної стабільності нашої енергосистеми, тому що ми не могли бути впевнені, що вони не підвели б нас у найбільш відповідальний момент, коли наша енергосистема би, наприклад, потребувала допомоги. В майбутньому ж перед нами досить хороша, світла, європейська перспектива, тому що ми сьогодні отримали дуже потужне джерело підтримки з Європи. Тобто, що би з нами зараз не сталося, які би руйнування не зазнавала наша електроенергетична інфраструктура, ми знаємо, що нам завжди тепер плече може підставити Європа, європейська енергосистема в досить великому обсязі надати нам потужність, яку ми можемо потребувати. І в умовах війни це надзвичайно важлива річ, тому що, незважаючи на те, що ці три тижні наша енергосистема працювала напрочуд стабільно, і фактично якість балансування енергосистеми не поступалася європейській якості в цей же період. Тим не менше, звичайно ж, в цих умовах війни є багато невизначеності, і ми повинні мати надійний такий бекап, надійне додаткове джерело постачання електричної енергії. Це важливо для того, щоб ми гарантували енергоживлення для наших споживачів, і це важливо для того, щоб ми гарантували енергопостачання нашим Збройним силам. Електроенергія – це базовий товар, без якого неможлива сучасна цивілізація, і в тому числі, звичайно, неможливо ефективно вести бойові дії спротив російській агресії. Тому це в умовах війни надзвичайно критично важлива річ. Ми почали процес об'єднання енергосистеми України і Європи в 2017 році, підписавши відповідний договір з європейцями, з Європейською асоціацією операторів енергомереж. Зазвичай такий процес займає 7-10 років. Цей процес проходили всі країни Східної Європи всередині 2000-х років. Туреччина, яка приєдналася 10 років тому до європейської енергосистеми. Це технічно надзвичайно складний процес, тому що в електроенергетиці все функціонує в режимі реального часу. І це фактично означає, що ми стали частиною єдиного такого живого організму, єдиного енергетичного простору, який простягся від Лісабону до славного українського Маріуполя. І це означає, в свою чергу, що наша енергосистема внутрішньо, за своїми параметрами, повинна бути подібна до європейської, для того, щоб після приєднання вона не створила проблем самим же європейцям. Ця робота була зроблена за 5 років Україною. І це той випадок, коли Україна, українські енергетики, українські дипломати і політики насправді перевершили сподівання, тому що на початку цього шляху ніхто навіть всередині України не очікував, що це буде можливим у 2022 році. Казали, що це займе 15 років, що треба вкласти десятки мільярдів євро в модернізацію наших електричних мереж. Насправді, я можу сказати, що вкладено порядку 700 мільйонів євро за весь цей період,
як в українську генерацію в електростанції, так і в мережі. І 5 років. І ми вже в ЄС, якщо говорити про електроенергетику. Я думаю, що цей момент нам ще треба буде всім осягнути, тому що перед нами відкриваються насправді дуже великі перспективи. Тому що після війни, після нашої перемоги, якщо бути точним, ми зможемо організувати торгівлю електроенергією з Європою. І ми будемо говорити про мільярди євро валютної виручки, яка буде доступна українським енергетикам від продажу електроенергії за кордон. Ми зможемо, наші споживачі, зможуть отримати доступ до більш дешевої електроенергії деінде в Європі в певні періоди часу. І цим ми будемо знижувати витрати наших підприємств, нашої промисловості на електроенергію. І взагалі глобальний макроекономічний ефект від такого приєднання, він дуже великий. Він обчислюється мільярдами євро щорічно. Тому... Якраз про це хотілося запитати. Яка користь нашим європейським партнерам, Європейському Союзу від такої синхронізації або поєднання енергетичних мереж? Це дуже хороше питання, насправді, тому що ми вважали і вважаємо, що об'єднання наших енергосистем, воно так само вигідне європейцям, як і українцям. Справа в тому, що в Європі досить швидкими темпами йде процес зеленого переходу, так званого. Тобто це заміна застарілих вугільних і частково газових електростанцій на зелену енергетику. І цей процес, він йде настільки стрімко, що в багатьох європейських країнах вже позначився дефіцит електроенергії. Тобто, особливо це видно в країнах Центральної і Східної Європи, в тому регіоні, з яким ми будемо в майбутньому дуже інтенсивно торгувати. І от покрити цей дефіцит, принаймні частково, Україна цілком здатна. Тому що у нас є потужний парк атомних електростанцій, у нас, в принципі, наші генеруючі потужності, вони достатні і для того, щоб покривати українське споживання, і для того, щоб експортувати надлишки електроенергії за кордон. І наше приєднання до Європи, воно значно посилить безпеку енергопостачання самих європейців. Тому що вони отримують потужне, стабільне і дуже надійне джерело постачання енергоносіїв. В даному випадку електроенергії. Якщо є запитання в залі, прошу дати знати мені. А я вас поки запитаю, пане Володимире, як ви оцінюєте зараз стан української електричної мережі, який вплив на неї мають бойові дії, і як ви з цим справляєтесь? Ну, перш за все, я хочу відзначити, що ми для того, щоб приєднатися до європейської енергосистеми, повинні були пройти такий своєрідний тест. А саме, ми повинні були від'єднатися від енергосистеми Росії і Білорусі, до яких ми були приєднані до того, і декілька днів пробути в так званому ізольованому режимі, тобто показати свою здатність балансувати себе без допомоги сусідів. Я хочу сказати, що, в принципі, напевно, і на континенті європейському, і у світі існує не так багато великих енергосистем, які, в принципі, до цього здатні. І перед цим тестом було дуже багато побоювань, чи витримає українська енергосистема цей тест, чи не станеться якихось проблем з балансуванням, з тим, щоб забезпечити всіх споживачів електроенергію. Але коли ми почали цей тест, коли ми від'єдналися, через декілька годин почалась війна. І це взагалі змінило весь повністю енергобаланс країни буквально за лічені години. І в цих умовах, в умовах постійних цілеспрямованих атак на нашу енергетичну інфраструктуру, в умовах того, що попит на електроенергію скоротився на драматичні 35%, це взагалі небачений процент, в цих умовах українська енергосистема була добре збалансована настільки, що частота, яка є аналогом серцебиття для людини, частота в енергосистемі, вона трималася рівно на рівні 50 Гц. Тобто дуже велика була продемонстрована стійкість і стабільність енергосистеми. У нас був момент, коли загарбники
зайшли на майданчик Запорізької атомної електростанції вночі, і ми протягом 10 хвилин мусили відключити від енергомережі два атомних блоки. Тобто ми втратили потужність еквівалентну двом атомним блокам за 10 хвилин. І тим не менше, в цьому ізольованому режимі українська енергосистема все ще зберегла стабільність, не було ніяких відключень споживачів. Для європейців це був останній і ключовий аргумент для приєднання, тому що вони побачили, що українська енергосистема є надзвичайно стійкою, має великі резерви стабільності. If there are any questions on the floor, please do let me. Якщо є питання, будь ласка, повідомте мені. Я для наших іноземних журналістів хотів би додати, що з того, що ми бачили за останні тижні, російські умисно і цілеспрямовано нищать не тільки цивільну інфраструктуру, але, зокрема, нашу енергоінфраструктуру. Це є атомні електростанції, ми також чули про їхні плани здійснити напад на Канівську гідроелектростанцію. Це робиться з метою зламати волю українського народу до боротьби і зробити наше життя жалюгідним. Але, як ви бачите, це їм не вдається в багатьох містах через відвагу і професійність фахівців «Укренерго» та інших складових енергетичної інфраструктури України. І останнє питання, і вернусь на українську мову. Що ви говорите вашим співробітникам, які зараз мають працювати дуже часто з ризиком для свого життя і мають виявити надзвичайний професіоналізм? Працювати в «Укренерго» навіть у мирний час означає величезну відповідальність. Кожної секунди ми повинні гарантувати, що в українських споживачів, в українській енергосистемі є достатньо електроенергії. З війною ця відповідальність кратно зросла. І люди, які працюють в «Укренерго», вони безумовно розуміють цю відповідальність, розуміють, наскільки від їх роботи, від їх сміливості і від того ризику, який їм доводиться іноді брати на себе, залежить життя інших людей. Я говорю своїм колегам, що у нас, у кожного з нас, хто працює в цій компанії, є місія. І ця місія полягає в тому, щоб допомогти країні виграти війну. І ми робимо це безпосередньо. Наші ремонтні бригади, вони виїжджають в місця, де точаться бойові дії кожен день, фактично, і відновлюють інфраструктуру для того, щоб українські міста були заживлені і мали енергопостачання. На жаль, у нас в компанії вже є втрати. Деякі співробітники, вони є учасниками бойових дій, але я впевнений, що кожен співробітник нашої компанії, особливо після вчорашньої події, усвідомлює, наскільки наша робота є важливою і наскільки вона може бути корисною в нашому суспільстві. Я думаю, що це мотивує людей краще будь-яких слів, будь-яких премій. Це те, що нас драйвить і те, що рухає нас вперед. Дякую. Thank you very much. Дякую щиро. Бачите, мене тут, можливо, погано видно. Я сюди стану. Прошу. По-перше, вітаю «Укренерго» з визначною подією. І хочу запитати з приводу ситуації на Чорнобильській атомній електростанції. Ми знаємо, що персонал там переживає, на жаль, скрутні часи. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація? Чи є якісь підстави для оптимізму? Дякую. Вибачте, не представився. Володимир Рубяний, Bloomberg. Дякую. Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, ситуація на Чорнобильській АЕС, вона протягом останнього там тижня, 10 днів дуже динамічно змінювалася. Певний час станція була взагалі без зовнішнього енергопостачання і працювали на станції дизель-генератори, які живили системи охолодження відпрацьованого ядерного палива, яке зберігається на ЧАЕС. Власне, сама станція, вона давно вже не працює, але вона важлива тим, що там зберігається відпрацьоване ядерне паливо, і там є декілька інших важливих об'єктів, які потребують енергопостачання.
Наші бригади неодноразово лагодили лінії, які живлять ЧАЕС з боку української енергосистеми, які були перебиті внаслідок обстрілів з боку окупантів. Це вони робили, безумовно, з ризиком для свого життя, тому що доводилося заїжджати до місць пошкоджень через сіру зону, і вони фактично під дулами автоматів часто робили свою роботу. Ми досі продовжуємо відновлювати надійну схему енергопостачання ЧАЕС. Надійно це означає, що ЧАЕС має бути зв'язана з українською енергосистемою як мінімум двома лініями електропередач, для того, щоб, якщо одна пошкодиться, був резерв. І поки ця робота не завершена, і поки наші люди змушені домовлятись про коридори, їздити на територію, яка є небезпечною, в якій відбуваються обстріли, я не можу розкрити більше деталей стосовно статусу цих ремонтів, щоб не наражати на небезпеку наших співробітників. Єдине, що можу сказати, що наразі відсутні підстави хвилюватися про ядерну безпеку України та Європи, пов'язану там з якимись проблемами в енергопостачанні станції чи живленні оцих самих охолоджуючих систем для паливних збірок. Тобто ситуація є контрольована, ми намагаємося повністю відновити надійну схему енергопостачання ЧАЕС. На жаль, це поки що все, що я можу сказати. Дякую. Дякую. Ще запитання? Дякую. Спасибі.